Ігор Горобюк – дільничний офіцер поліції Кременеччини. За його словами, бути поліцейським мріяв ще з дитинства. Після повномасштабного вторгнення Росії чоловік вступив до зведеного поліцейського загону області і разом з колегами поїхав працювати на звільнених територіях. Розповідає, з вересня 2022 року працював у одній із громад Харківщини. Основними завданнями це були блокпости, виявлення незаконного обігу зброї, виявлення транспортних засобів, які в розшуку. Виїжджали на територію і робили будинкові обходи, обстежували кожну будівлю. Чи немає де залишки боєприпасів, які не розірвалися. Ігор каже, місцевість, в якій він служив, зруйнована окупантами. Бували такі вулиці, що не було навіть ні однієї житлової будівлі. Все розвалене, все потрощене, заміноване дуже багато. Офіцер розповідає, на своїй дільниці з колегами розшукували колаборантів. Деякі із старост на Харківщині із приходом російських окупантів зразу перевзулися і почали перестроювати населення, щоб підтримувати Російську Федерацію, оскільки боялися, що їх чи виженуть з посади, чи що. А потім ще завершилось, що вже як відбивали території з відходом російського агресора, ці люди, які співпрацювали з росіянами, також поїхали на територію Росії. Найгірше, вони зібрали списки учасників антитерористичних операцій і зразу їх забирали, невідомо куди люди пропадали. Як пізніше вже стало відомо, то в одному з тих населених пунктів була катівня. Людям, які пережили окупацію, каже Ігор, поліцейські допомагали продуктами та одягом. Місцеве населення ми також і підтримували морально, а саме допомагали їм з гуманітарною допомогою напередодні свята Миколая. Розвозили подарунки для малечі і для місцевих жителів. Зрозумів, що не потрібно нікуди виїжджати з території України і що ми маємо відвоювати всі наші території. Тому що хто, як не ми, молоде покоління, буде захищати нашу державу, наших близьких, свою домівку. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.